Друзі, за минулий місяць получився вінрейт 67%, тільки взяв 12 трейдів. Хочу з вами поділитися, що відторговував, що вийшло, де були косяки. І, звичайно, що які ситуації найкраще відпрацювали, щоб ви могли повторювати і так само заробляти. Минулого місяця, скажу чесно, до 15 числа, як бачите, була дуже гарна полоса. Потім в мене дуже важлива подія в житті сталася, і я, на жаль, був трохи втомлений. Останні трейди, насправді, треба було не торгувати. Давайте почнемо з кінця з стоп-лосів і потім вернемося до тейк-профітів, в чому була фішка. Тут був трейд по Solana. Тут я трошки неправильно визначив напрямок. Я не думав, що після оцих нижніх ліквідацій буде ще один вихід вниз. Це була якраз ось ця ситуація. Тобто по Solana, бачите, був локальний боковик. І я скажу чесно, я думав, що від цього локального боковика ми будемо виходити вже вверх, бо тут були гарні ліквідації і була непогана кількість рівнів, які могли зняти. Ну, як бачите, я неправильно визначив напрямок, і Solana пролилася, дала ще перекрила, можна сказати, аж до цього імбалансу дійшла. Наступна помилка – це була по WorldCoin, те саме, його проливали, тут був низ діапазону, бачите, Value Relay, відтестили ще й анкерний VWAP, я вже думав, що від нього можуть хоч боковик підтвердять. Але бачите, там об'єми впали і біточок проливався. Я помилка зробив, що я його відторговував, коли біток проливали. І бачите, WorldCoin раз відстопив, потім мене другий раз відстопив. І получив я тут по стопах, по ризиках. Пам'ятайте, що тут дотримання ризиків, в кожній угоді різний стоп-лосс, бо, наприклад, по бітку в мене є ситуація, де стоп-лосс був 1%, а по WorldCoin 4%. Йдемо далі до класних ситуацій, які прям ідеальніше повідпрацьовувалися. Це був в Ripple. По Ripple була ситуація. Бачите, в мене був план. Я перед цим по Ripple брав лонги від цього профіля об'єму. І дуже часто ціна ходить, робить 2-3 хвилі. Ціна зробила розторговку, і я, дочекавшись розторговки, зайшов в угоду від Value Relay на продовження по тренду. І по факту вони повністю відпрацювали всі плани. Я скинув на перебитті хаїв, хоча в мене була основна ціль зняти, бачите, оці локальні хаї. Як ви бачите, Value Relay для продовження роботи по тренду – це, певно, саме крутіше, що може бути. Перед цим на Ripple в мене був трейд від самого лою. Я пам'ятаю, тоді аналітику писав десь навіть публічно по Ripple, де я казав взяти угоду від цього профіля об'єму. Бачите, цей профіль об'єм, він співпав з перекриттям всього імбалансу, від якого ціна пришвидшилась. Тобто ціна зробила гарний підхід, і тут по факту ідеально відпрацювала цю зону. Я тут зробив помилку, бо я одночасно відкрив трейд на декількох монетках, я вирішив зменшити ризик і закрити Ripple. І бачите, а Ripple, він спочатку підійшов, бачите, до цього великого об'єму, прям ідеально. Він його відтестив, біля нього він зупинився, розторгувався і тоді дав ще одну хвилю росту. Наступне – це була ефірка. Ефірка – дуже класний трейд після ліквідації. Це, напевно, те, що я найбільше люблю торгувати. Тому що зазвичай після великих ліквідацій дуже зрозумілий напрямок. Як ви бачите, відбулося велике падіння інтересу, величезні об'єми. В годинці більше 8 мільярдів, це багато для ефіра, і падіння інтересу. Це називається каскадні ліквідації. І дуже часто ціна після них робить повноцінний вкат. Навіть якщо тренд і продовжується, то вони можуть перекрити повністю все падіння. В принципі, тут так і відбулося. Скажу чесно, я в моменті думав тримати аж до зняття вершинки, як ви бачите. Вона дійшла до цієї зони, я тоді вже вирішив закрити своїми руками. Бачите, був 2 дня в цій угоді. Але в кінцевому результаті, якби сидів, чекав би, то вони таки, бачите, зняли і дали би мені цей тейк. І замість того, щоб забрати 9, майже 10%, я би міг би забрати 15, що на 50% більше. Також, коли я брав по ефіру трейд, я брав так само той момент і по BNB трейд. Бачите, основна причина – верхній профіль об'єму. Тут було 2 причини. Перша – велика ліквідація, і я думав, що частину цієї ліквідації перекриємо. І ціна відтестила, бачите, так само цей профіль об'єму. І я якраз зайшов за ним, і він по факту для мене виступав основною зоною підтримки. Стоп-лосс там був в районі 3%,
І бачите, ціна перекрила більшу частину падіння, але вона не змогла зайти до цієї зони. І я був трошки зайнятий, тому я скинув, як є. До речі, друзі, в мене є для вас подарунок, PDF-ка по нашій торговій стратегії. Ви бачите, наскільки ми класно використовуємо профіль об'єму, індикатори різні, і треба знати, як їх правильно комбінувати. І щоб ви собі не ламали голову, отут вже є пряме готове рішення для вас. Що ви робите? Заходите в опис під відео, скачуєте цю PDF-ку, починаєте вивчати і правильно використовувати. Йдемо зараз до найцікавіших. Тут зараз будуть по біточку певно, найцікавіші трейди. Перед тим покажу, оцей був 100 пака по бітку. Тут я неправильно визначив напрямок. Ось оцей профіль об'єму. Ціна вернулася всередину. І, скажу чесно, я думав в моменті, що ми вже підемо знімати вершинки. А це був, бачите, повністю біточок пролили. І зняли низ, там був один діапазон, який зняли. Саме основне в цих value, як ви бачите, правильно визначити напрямок. Ось це був прям найжирніша, певно, ситуація, яка була. Я дуже люблю ось такі ситуації, тому що біточок, майже всі імпульсні пришвидшення, 80% з них біточок перекриває в протилежну сторону. І тут була локальна розторговка, і бачите, ми взяли. Плюс в моменті в самий верх зайшло дуже багато інтересу, бачите, з величезною позитивною дельтою майже 2 мільярда в 4 годинці. Це є багато. І дуже часто це є пізні лонгісти, які залітають в угоду. І що з ними роблять? Правильно, ціна йде проти них, поки їх не ліквіднуть. І бачите ось оцей імпульс вниз. Це по факту величезні каскадні ліквідації, бо в нас є великий об'єм, падіння інтересу. Ті лонгісти, які ось отут відкрили свої угоди, через це вони змушені продавати, і вони давлять ціну вниз. Вони ж, ті, хто їх засаджували, вони ж набирали позицію в протилежну сторону, вони торгували проти них. І коли засаджені лонгісти покривають угоди, вони продають. А ті, хто набирали угоду в падіння, вони навпаки в них відкупляють і за рахунок цього заробляють. Так працює ринок. Наступне, таких доволі дві цікаві ситуації, це було по Ripple. Давайте я вам покажу перше ось оцю. Просто була крутіша ситуація. Він же, дивіться, Ripple зробив 2 хвилі великого пришвидшення. Зазвичай третя хвиля, вона буває скорочена і ціна просто знімає хаї. І в моменті там ще була карта ліквідацій, вони якраз зняли ось оцей великий рівень маржинальний, і за ним я якраз виставляв свою лімітку на падіння. І основна моя задача була, тут був в об'єм, який мали відтестувати. В принципі, вони дуже класно відпрацювали. От скажу чесно, ця угода, певно, була найнервовіша для мене, тому що там в моменті до мого стопа, не добило, я думаю, певно, 0,5%. І ціна постійно тягне, і дуже тяжко таке. Скажу чесно, мені набагато більше подобаються ось такі трейди через боковики. От зараз наступний трейд, він набагато приємніше емоційно його було брати, чим ось оцей. Бо може бути ще пару хвилин перебиття хаїв. Тобто ножі ловити це дуже складно і треба тільки в правильний час робити. Бо, наприклад, от ви б подивилися на графік і сказали, та тут от оця і оця ситуація ідентичні. А чого тут наша хвиля росту, а тут вкат? Це є дуже серйозне питання, яке треба собі задавати. Наступне це є ось оця ефірка, вихід з накопичення. Бачите, ми забрали перші падіння, не жаднічали, на виході об'єму я скинув. І дуже часто, коли ламають структуру, вони вже починають робити наступні хвилі. Тобто ціна ніколи не ходить такого впала, тільки виросла. Вона зазвичай ходить хвильками. Хвильки росту, хвильки падіння. Коли ви попадаєте в такт, в мене був ось такий перший план, і я пам'ятаю, в клубі, бачите, малював наступний план. Тут для мене було важливо, щоб об'єм, який наторгувався вгорі, став супротивом. В принципі, на другий день все так і відбулося. Не прям так аж як тютелька в тютельку, як ви бачите, відбулася ось ця розторговка. І від верхньої межі цієї розторговки я зайшов, поставивши стоп за верхній межу цього об'єму. І ціна, бачите, пішла знімати якраз ось ці рівні. Тут важливо не жадничати, частинку свою забрав, бачите, частинками поскидав, і вони ідеально якраз зняли цю зону. Насправді, Ripple, як ви бачите, минулого місяця в мене просто ідеально. А в чому був секрет? По Ripple піднялися сильно об'єми. Тобто, якщо ми подивимося попередній місяць, по Ripple були об'єми від 7 до 20 мільярдів. А в WorldCoin були період, коли об'єми впали до 200-300 мільйонів. Тобто, мій підхід реально працює на монетках, де є набагато більші об'єми. Вони value профілю об'єму дуже поважають. І звісно, що оцей шорт по Solana, попередній місяць перед тим я мав звідси шорт, а тут я зайшов і чогось сикнув. Бачите, от вам так само приклад роботи з value.
Тут був вхід в шорт від профіля об'єму. Я пам'ятаю цей шорт на перекриття імбалансу, якраз гарно зайшли. А ця угода, була от гарна наторговка, я тоді чогось секнув. І бачите, тут я промахав скільки? Ну, напевно, ризиків. Стоп-лосс десь був 2,5%. Ну, я думаю, тут 4 ризика я промахав. Доволі хороший місяць. Якби динаміка, бачите, до 15 числа продовжилася, то, може, був би і рекордний місяць. Але далі я трошечки фазу ринку... Я був втомлений, бо я трошки не досипав, і фаза ринку помінялася. Тобто дуже важливо, коли така ситуація відбувається, попадати от в такт, а коли немає нічого, і я вже після цього не брав трейдів до кінця місяця. Друзі, поділіться зараз зі мною, наскільки вам подобається, коли я так детально показую свої трейди. Нагадую, обов'язково скачуйте PDF-ку, щоб ви бачили цей підхід перед собою. І, як ви бачите, дуже багато підходів трейдів з використанням профілю об'єму. Дуже класний індикатор. Щиро вам рекомендую подивитися цілий відеоурок про це, щоб ви знали, як це використовувати, де, коли, щоб заробляли гроші. До зустрічі!